це було 1 жовтня, на 8 годині ранку. Я проходив, я це давно планував, в принципі, я купив заздалегідь фарбу і спеціально чекав цієї дати, цього свята. Це всі знають, що це за дата, які свята, кого вшановуємо ми в цей день. Я підійшов до цієї таблички і облив її червоною фарбою. Жовтня у День захисників України облив червоною фарбою меморіальну дошку, присвячену закатованим українцям більшовицьким та нацистським режимами у 40-х-50-х роках. 49-річний Віктор Юзвюк розповідає, не шкодує про вчинене. Більше того, планував це зробити давно. Тригером став ось цей банер, який був розташований всього за кілька сантиметрів від дошки. На ньому розважальний заклад рекламував свої послуги. На думку Віктора, це неприпустимо, адже у місці, де була пролита кров українських патріотів, не може бути розважальний заклад. Це була остання крапля. Ця вивіска знаходиться по вулиці Соборна, 16А. По цій вулиці тепер возять загиблих на щиті, загиблих на війні. По всю катівню, по центр розваг возять. Я кажу, мене здобило останнє. Оце встановлення цієї таблички ще. Це було останньою краплею. Я б не світився. Я міг би це зробити там, я не знаю, колись темно ще. В 6 годин закінчується комендантська година, в 7 годин сюди підійшов, ще темно. Вдів би якусь маску, якісь перчатки там чи що там. І це, мене б не знайшли б. Я знаю, де знайдеш. Ви думаєте, я не знав, що там камери стоять, що? Чи мене та жіночка там була свідок. Я б був би це без свідків зробив би. Натягнув би маску, хай би шукали. Разом з тим Віктор запевняє, не боявся, що його знайдуть. Більше того, сподівався, що цій ситуації нададуть розголосу. Його особу встановили за кілька днів. За фактом хуліганства йому повідомили про підозру. Сьогодні, 10 жовтня, чоловіку обирали запобіжний захід. На суді він не визнав свою провину. Прокурор клопотав про запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Суддя його ухвалила. Слідчий суддя ухвалила клопотання задоволити обрати підозрюваним із вулиці Возолодівська, будинок 44, несудимо, запобіжний захід у виді особистого зобов'язання строком на 2 місяці до 8 грудня 2023 року. Відповідно до вимог статті 194 КПК України покласти на підозрюваного ЗК Віктора Анатолійовича обов'язки прибувати до дізнавача, прокурора та суду за першої вимоги, не відлучатися з місця рівня без дозволу дізнавача, прокурора або суду, повідомляти дізнавача, прокурора або суд про зміну місця проживання. Як розповів прокурор Рівненської окружної прокуратури Вадим Гуменюк, під час обшуків за місцем проживанням Віктора правоохоронці вилучили фарбу, якою, ймовірно, і облили дошку. Нині призначена експертиза, яка повинна це підтвердити. Опісля цього кримінальне провадження буде скероване до суду. Звернулися до суду з клопотанням про обрання запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання, оскільки це є кримінальним проступком. І на даний час з більш суворим запобіжним заходом немає можливості звернутися. Санкція даного кримінального правопорушення передбачає найсуворіше покарання – це до 5 років обмеження волі. Відтак Віктор Юзвюк і надалі планує відстоювати свою думку, бо вважає, що хуліганство – це якраз таки про знецінення історії шляхом необґрунтованої реклами поблизу місця катувань. Чоловік розповідає, розуміє, що вчинив, втім не зробити цього не міг, адже таким чином він привернув увагу до того, про що давно уже забули. Ірина Жуковська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.